Я вас вітаю на каналі Наталя Земна, відеохостингу YouTube. Коли одного грузина спитали, що таке айва, а саме про неї будемо сьогодні говорити, то він відповів: грушу знаєш? Знаю. Яблуко знаєш? Знаю. То це й не те, і не інше. Це айва. Оцей плід, який містить настільки багато пектинів, що всі отруйні речовини, особливо метали, виводить геть з організму. Лікує печінку, лікує травні органи, підсилює травлення і особливо при ентероколітах, при послабленні кишківника дають айву. Окрім того, цей плід містить у собі ще насіння, яке теж ніколи жодна господиня не повинна викидати. Коли у людини дуже сушить у роті, вона повинна говорити, а говорити не може, тому що в роті сохне, або кашель у дитини, то треба взяти 2-3 насінинки, покласти в рот за півгодини до того, як ви будете говорити. І голос буде звучати добре, і в роті не сушитиме, і ви вільно будете говорити, тим більше не будете кашляти. Дітям завжди заварюють насіння для того, щоб пролікувати бронхіти, трахеїти, ларингіти, щоб усунути кашель. А ще я хочу, шановні господині, порадити вам приготувати смачну страву із айви. Видовбати отак от ямочку таку, розрізали айву, насіннячко зібрали, ямочку таку зробили, кладемо по пів ложечки або по ложечці цукру. А потім налити вина, ось так, налити червоного вина, поставити в духовку і нехай вона там пропариться у вині. Це просто королівська страва. Та ще і цілющі ліки. Буде лікувати печінку, підсилювати роботу серця, буде лікувати кишківник, виводити геть усі токсини і ще лікувати хворі очі. А також у дівчат буде дуже добре рости волосся. Ось саме так можна користуватися всіми плодами, щоб бути здоровими. Бо саме цього і бажаю вам я. Thank you.